Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сучасні міжнаціональні дискусії про діяльність ОУН і УПА. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі із гостем студії. Це кандидат історичних наук Федір Полянський. Вітаю вас. Вітаю. Отже, нагадаємо для глядачів, думаю, всі пам'ятають, що і польський Сейм, і президент Ізраїлю в нашому парламенті дали критичну оцінку окремих фрагментів діяльності ОУН і УПА. Так. І, звичайно, історики українські висловили свою позицію і, так би мовити, критично оцінили вже критичну оцінку власне представників Польщі і Ізраїлю. І сьогодні ми з вами говоримо про це, чому вони, тобто які є підстави для них це говорити, і власне що їх могло наштовхнути на те, щоб вони це сказали. Бо йдеться про викривлення, знову ж таки, сучасне викривлення нашої історії. Завдяки міфам, які були створені ще за часів Радянського Союзу. Так, дійсно, ми сьогодні переживаємо в такому пострадянському просторі, не тільки інформаційному, а власне і історичному. Тому багато радянських міфів залишається і сьогодні. Звичайно, що історики багато працюють архіви, працюють, скажімо, пишуть нові монографії, статті і намагаються об'єктивно підійти до цієї дуже важливої сторінки історії. Взагалі, то, скажімо, сам феномен УПА, скажімо так, феномен Української повстанської армії, як в українській історіографії, так скажімо, і в українському суспільстві, якщо говорити загалом, сьогодні оцінюється позитивно. Сьогодні ведуться паралелі, власне, скажімо, між героїчною боротьбою Української повстанської армії і українською сучасною новітньою армією, яка воює на сході України. Тому, скажімо, сьогодні і підвищився інтерес не тільки з боку наших, скажімо, дослідників, а й з боку інших, власне, скажімо, і офіційних представництв, скажімо, різних держав. Особливо ті, які десь національні меншини були замішані в Другій світовій війні. От ми говоримо, якщо говорити про польську сторону, звичайно, що багато є досліджень, які говорять про польсько-українську війну, яка була в Другій світовій війні. Тобто, якщо говорити про українську, німецьку, українську, радянську і польсько-українську, тобто, в принципі, ми говоримо про те, що багато, не все так просто було. З польським населенням, з армією Києва. Ми були по різні сторони конфлікту, так, якийсь період. Але потрібно, якщо виходити за сучасні позиції, це мало би розуміти, в принципі, не тільки українці, а взагалі, скажімо, європейці, чи ті, які сповідують цивілізовані, скажімо, цінності, про те, що сьогодні автохтона наша земля, тобто українська, що на Галичині, що на Волині, якщо говорити так, то такої сьогоднішні позиції, тобто потрібно дещо інше підійти до цієї сторінки. Все ж таки українці захищали свою землю, захищали своє населення і намагалися, власне, скажімо, самооборонятися. Окрім цього, додати ще треба дуже важливий аспект. Україна на той час не мала своєї державності. Так, звичайно. Це дуже велике. І Українська повстанська армія, це, власне, скажімо, як вони себе десь асоціювали, це українські революціонери, які намагалися зруйнувати старий, чи то польський, чи то радянський, чи то німецький окупаційний лад і створити щось нове. Нову українську самостійну соборну державу. В тих межах, які вони вважали за потрібно. Тобто ми говоримо про етнографічні українські тоді території. І, звичайно, це їхня була мета. Так само, як була мета інших, власне, скажімо, національно визнаних рухів, як Європи, так і, скажімо, і світу. Тому що це не потрібно цьому закидати щось. Яким чином це зараз сьогоднішніх різних, і дуже жаль, що сьогодні, власне, скажімо, такі історичні непрості питання виносяться в політичну складову. Історія і політика, звичайно, що повинні бути окремо. І не потрібно історичні якісь окремі фрагменти давати їм політичну оцінку. Але ми знаємо, що країна, з якою, зрештою, ми теж зараз перебуваємо у війні, і тоді, тобто за радянського періоду, і тепер, зробила історію основною складовою політики. Це ідеологія політики Росії. Абсолютно знівелювати історію не тільки українську, всіх своїх сусідів, в території яких вони зацікавлені. Так, звичайно, що сьогоднішня наша, скажімо, держава, вона переживає непрості часи, і вона мусить відвоювати, кусок за куском землі для того, щоб відстояти свою незалежність. І якщо повертаючи до цих подій про польсько-українські взаємини, які не були простими, але все ж таки після воєнний, скажімо,
після війни, от, все ж таки вдалося знайти розуміння навіть з тими польськими підпільними групами, які зрозуміли, що Радянський Союз також їх і ворог. От. І потім заключили все ж таки угоду про співпрацю між поляками і українцями, які боролися за свою і, скажімо, незалежність України і Польщі, відповідно, незалежні саме. Так само, як, скажімо, єврейська сторона, також повинні зрозуміти, що серед праведників світу є багато українських сімей, тобто дуже багато, які переховували євреїв під час Голокосту. Друге, що євреї також служили в рядах УПА. Це також не потрібно забирати. Як, скажімо, українські січові стрільці, так само ряди ХУПА. Тобто це було нормально це все. І всі розуміли про те, що тільки в умовах, скажімо, самостійної держави можна будувати свою, розбудовувати своє життя. От. І інше, що організація українських націоналістів тодішні, в тих умовах, також це розуміла. І, скажімо, була спеціально скликана, скажімо, така конфедерація поневолених народів, от конференція поневолених народів, от, власне, які визначили, що про те, що є народи, які поневолені Радянським Союзом, тому треба піднімати той рух опору на тих територіях, як і Білорусі, так само і Росії, Азербайджану, от, вірмен. От. Тобто, в принципі, скажімо, була платформа національно-визвольного руху. Національного в'язаного руху, не тільки серед українців, а серед інших народів, які були поневолені Радянським Союзом. І чітко визначалося про те, що як і німці, так, власне, скажімо, так і як соціал-націоналістична Німеччина, так і Радянський Союз, це були вороги, власне, скажімо, українського національного в'язаного руху. Якщо говорити про армію Крайову, ну, скажімо, якщо тут зачепити, яка була репрезентом от, руху опору поляків, от, то тут також якби, потрібно розуміти, що була, звичайно, що як з однієї сторони, так і з другої сторони була боротьба. Була боротьба. І сьогодні ми не можемо чітко визначити, наскільки, оскільки все було перемішане, наскільки це були, скажімо, комбати, тобто які військовики, а де було мирне населення. Це все було перемішано, тому що мирне населення, як правило, як з українського, так і з польського боку, де були польські села, брало участь. Воно було не то, що брало участь, але воно було основу для їхньої діяльності. О, тому, ну, скажімо... Ну, враховуючи те, ще раз наголошую, що у нас не було своєї державності, відповідно, так. Армію створив народ, і так. Він її годував. Так. Повністю забезпечував провіантом. Так, тобто, і воно все перемішалося, і звичайно, що були, як і з однієї, так і з другої сторони, не тільки вбивали військових, скажімо, ну, так на війні, так, скажімо, що тільки справа це військових, але мирне населення стояло за поруку, і так траплялося, що і окремі кількасот, скажімо, там, от, жителів того чи іншого села могли бути от, розстріляні, як і з однієї, з другої сторони. Але це в умовах війни, ми говоримо. Ви історик, і там, власне, те, що прийняв польський парламент, йдеться про те, що в рамках тої Волинської трагедії, яка розглядалася, що ці дії організації українських націоналістів мають характер етнічної чистки і геноциду. Але, добре, от зараз ми повинні цей історичний аспект розглянути, але чи ми, як сторона, теж можемо це сказати? Чи варто ці історії співставляти? Я думаю, що потрібно починати, що це була окупована територія Німеччини. І, власне, за ці всі дії мала б відповідати соціалістично, скажімо, Німеччина. От. І вона була тут, скажімо, той момент, от, репрезентом тієї влади, хоч окупаційний, але вона несе за це, скажімо, от. Тобто, тому що там хтось говорить про українська поліція там і т.д. Та не було української поліції. Була поліція, де служили як українці, так поляки, так і євреї. Тому що так було. О, тому що якісь певні закиди про те, що українська поліція розстріляла мирне населення, ну, я би сказав, що це некоректне, тому що не було української поліції. Бо йдеться про те, можемо що поліція говорити... служила... Це була німецька поліція. Німеччині, так? Фашистській Німеччині, проти якої ОУН і УПА так, боролися. Те, щоб окремі поліцаї перейшли на сторону УПА, але це ми говоримо про особову, так, скажімо, десь це. Тобто це також окремі нічого не лише. Ні, ну, кілька десятків, скажімо, можна сказати, так, перейшли на сторону там, на сторону УПА. От, можливо, це, ну, говорить окремі дослідники, що це була спланована акція, що спеціально ООН перед тим, скажімо, заслало своїх людей в поліцію для того, щоб що? Прийти вишкіл, отримати зброю.
От, але вони в таких акціях, звичайно, що не брали участі. І як вони побачили про те, що починаючи з 42-го, кінця 42-го року, 43-й рік, коли німецька окупаційна влада почала переслідувати власне, скажімо, українських націоналістів, заарештовувати, садити в тюрми і так далі, власне, скажімо, тому тоді було визначено про те, що наші хлопці не мають нічого там спільного з німецькою поліцією. І вони, ясно, що перейшли вже, скажімо, на постійне, скажімо, таке на, ну, облаштування в лави Української повстанської армії. Тобто всі вкурені. Тому, от, власне, скажімо, тут не потрібне пересмикування і потрібно чітко розставити, скажімо, крапки над «і», от, що в умовах війни все ж таки ОУН і УПА боролися за власну незалежність. Але ця незалежність мала бути дійсно, кажемо, самостійна, соборна держава. От. І якщо ми говоримо про сьогодні, що є окремі якісь закиди, я дозволю собі висловити таке. Можливо, думають про те, що сьогодні дійсно українська армія стає сильнішою. І ну, це якби є певною насторогою для острахи певні якісь. Яким чином повернеться, ну, скажімо, подальша доля нашої країни? Чи яким, ну, як буде розвиватися події? І певні якісь такі сьогодні заяви, скажімо, такі якби робляться з боку польського, так з боку єврейської, ну, скажімо, десь держав. От, це якби мов якісь певне перестрахування, ну, бо інакше розуміти неможливо. Тому що це давно зрозуміло, що це є радянські міфи. Давно зрозуміло про те, що кілька було круглих столів залучені українських і польських істориків, які вже все, власне, визначили, що, куди, як, яка була кількість там полягла. Два рази, власне, скажімо так, були ці акції по прощенню, як з однієї, так і з другої сторони, от, українських і українського і польського президента. Я думаю, що тут вже поставлена давно точка. Давайте поставимо цю історичну і залишимо це для істориків. Нехай вони сперечаються. Дивіться, ну ще один нюанс, який просто є таким показовим, що це, можливо, навіть ще інспірується іншими сторонами. Це стосується нашої історії і постаті Степана Бандери. І в ЗМІ польських говориться про те, що, ну, як так, якби керівництво Польщі і керівництво України дозволяє пам'ятники Степана Бандери в усіх регіонах і так далі. Але це наша історія, це провідник був УПА, і відповідно, ну, як ми ставимося до своєї історії, от зараз їм заборонити Пілсудського за це заборонити, ставити їхні. Ну, звичайно, що ми говоримо про те, що постать... Тобто, як нам пояснювати, так, допустимо, бо йдеться про те, що ми маємо пояснювати людям, незважаючи на те, що відбулися всі ці примирення, все одно ця інформація, вона може викривляти чиюсь свідомість. І якщо стикаєшся з людьми, які викривали це, розуміють, нам треба їм пояснювати. Звичайно, що постаті як Степана Бандери, Симона Петлюри, Євгена Коновальця, інших провідників українського національного визвольного руху будуть неоднозначно сприйматися нашими сусідами, от, тому що певний момент історичний, от, вони стали на те, що відстоювали своє автохтоне право українського етносу на свою землю. От, тому ми повинні пояснити чітко, в принципі, про те, що якщо ми говоримо про міжвоєнний період, повинно чітко говорити про те, що, а чи була дотримана навіть та резолюція Паризької мирної конференції про автономію от, українцям в Галичині, не було дотримано. Про пацифікацію, скажімо, про інші, скажімо, такі каральні акції, які, от, ми навіть не піднімаємо це питання, але яким польське звірство, скажімо, з боку польських журнірів, як вони знищили українські, знову ж таки, села, от, ми говоримо про колонізацію кращих, родючих земель, власне, скажімо, українських земель. Тобто, от, багато є, можна, ми можемо також піднімати питання, можемо піднімати свідчення. От, але, знаєте, я знову ж таки хочу... Нинішній час, але треба хочу, іти до примирення. Я не говорю про якісь відплатні, скажімо, ну, так, акції. Так? Я говорю про те, що це є робота істориків. Це є робота істориків і те, що наші предки робили. Ми повинні зважно зрозуміти їх мотиви. Чому вони це робили? А як вони це робили? Треба зрозуміти. Чому? Чому мотиви, скажімо, причини того. Ну, і вже з наслідками ми сьогодні, я думаю, що повинні шанувати, скажімо, тих людей, які боролися за свою незалежність, і віддати їм відповідні почесті. Тепер дивіться, щодо ізраїльського президента, йдеться про
ну, такий дуже вже абсолютно радянський міф, що в організації українських націоналістів проводили Бабин, репресії. Бабин Майру, так? Проти євреїв. Ну, знову ж таки, умови якої? Німецька окупація, так? Тобто основну відповідальність мала би взяти за себе, скажімо, все ж таки соціально-націоналістична Німеччина, так? Яка проводила ці всі акції от, проти мирного населення, в тому числі єврейського, циганського, от, ну, скажімо, якщо так говорити, то до слова. Так? От, потім це проводили і проти українського населення. Тобто це не було, знаєте, якби якась... В Бабиному Яру Бабиному... було дуже багато українців. Так, Бабиному Яру потрібно також чітко сказати, що... І представників є якраз теж націоналістів, які так. боролися проти так, це є, так, це є, скажімо, місце пам'яті не тільки єврейського населення. Я би взагалі казав, що в майбутньому, можливо, дійсно не виокремлено. Єврейське, скажімо, українське населення. Це було населення українських земель. А яке воно там було по національному складу? Тут дуже важко зараз визначити. Як визначити, наприклад, він був єврей чи був українець? Якщо мама була одної національності, тато був другої національності. Тобто ніде за кордоном, напевно, що немає. Тобто є громадяни держави, тобто громадяни України, ну, скажімо, чи населення України, якщо там не було, скажімо, державності. І повинен сказати, українське населення, яке загинуло. Навіщо це розуміти? Сьогодні ми дозволяємо окремим якимось там політичним чи громадським колам роздмухти цю тему про якісь міжнаціональні відносини і так далі. І я думаю, що цього не потрібно. Навіть спитати старших людей, один до одного поважали. І сьогодні навіть на Галичині, то ми поважаємо, як власне, скажімо, як свої греко-католицькі свята, так і римо-католицькі. Так, ну, скажімо, якісь самі більші свята. І є певна ця толерантність. Наше багато, скажімо, наших українців в'їжджає там заробітки до Польщі, от, тобто інше здесь, скажімо, там. Тобто комунікація далі продовжується. Комунікація існує, а це нагнітання. Люди пройшли цей етап, який вони вже війшли в етап, те, що ви говорили, толерантності. Так. І примирилися з історією, яка була. Так, яка б вона не була, зрозуміти, звичайно, що якщо ми говоримо про смерті, про репресії, це дуже жахіття велике. І це людство пережило дуже багато, скажімо, свої долі. Тобто я думаю, що сьогодні дійсно людям потрібно от більше працювати над дослідженням свого родоводу. От вивчати, хто був дід, хто була прабабця і так далі, і так далі. От, і я думаю, що от в майбутньому я бачу навіть по архіву, що багато сьогодні, власне, скажімо, таких аналогічних запитів, і люди сидять в читальному залі. От я думаю, що от зрозуміти, от як жили люди, які були мотиви до тої чи іншої дії, от це перше, скажімо, таке завдання. І на цьому треба десь наголошувати. Так, мікроісторія. Гаразд, дякую вам за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. Щасливо. Thank you.